4-5 років тому ти був дійсно популярний. Так, друже, слухай, частково я з тобою погоджуюсь, тому що тоді в мене був Ютуб-канал, котрим я активно займався, і я доволі активно навчав людей працювати зі шкірою. Цей ютуб канал був доволі великий, і я цим займався, мабуть, років роки 4 чи 5 на протязі. І це все робив поступово. Але час минає і змінюється. Зацікавлення людей, в тому числі і мої особисті. Ну, тобто, наразі мені вже зовсім не цікаво навчати людей, тому, що я роблю, і розвиватися в цьому напрямку мені також не цікаво. Так, тоді був youtube канал, і він був, мабуть, один з найбільших на російськомовному просторі. От. В мене було, мабуть, декілька сотень учнів, як офлайн, котрі сюди приїжджали, так онлайн, так і ті, хто навчалися у мене в школі. Але це все ще було доволі-доволі давно. І зараз мені це просто-напросто не цікаво. Зараз мені цікаво спілкуватися з моїми замовниками. Інколи щось їм розповідати, чомусь їх навчити у питанні зі шкірою, інколи показати їм щось цікаве. Ну, от, там, наприклад, як виглядає шкіра страуса, яка вона на ощуп, і як її відрізнити від шкіри, котра зроблена під страуса, ну І так далі, так далі, далі, так далі. І саме для цього робляться подібні заходи, як я власне оговорився раніше. Для звичайних людей, не для тих, хто цікавиться роботою зі шкірою, тому що тих, ті, хто цікавляться роботою зі шкірою, ну по-перше, для них вже є майже все в безкоштовному доступі на Ютубі. І все, що я міг від себе дати і хотів від себе дати, я це вже все дав, і воно все там так і залишається. Тому ті, кому це потрібно, вони можуть туди зайти, і там це все отримати абсолютно безкоштовно. А я розвиваюсь по-своєму в рамках свого шляху, і мене цікавить наразі більше спілкування з моїми клієнтами, а не з моїми колегами чи учнями чи людьми, котрі цікавляться роботою зі шкірою. Тому що повірте мені, за ті 4 чи 5 років, поки я цим займався, мені цього вистачило з головою. До мене приїжджали люди і з-за кордону на індивідуальне навчання, і на тиждень, і на два тижні з інших міст приїжджали. Це було цікаво, це був цікавий етап у житті, але наразі він вже закінчений. Тому наразі, якщо будуть якісь повчальні чи навчальні штуки, то вони будуть тільки для моїх клієнтів, а не для моїх колег.